Європа таки піддалася на шантаж Орбана і відкрила Україні шлях до ЄС. Проте Угорщина і надалі обіцяє блокувати всі голосування, пов'язані з Україною. Чому шантаж Орбана – це поганий приклад для інших країн? І як можуть покарати Угорщину? Про все це розкажу далі. Це Ліганет. Я Тетяна Кругова. Поїхали! Розширення – це не теоретичне питання. Розширення – це засноване на заслугах юридично деталізований процес, який має передумови. Ми встановили 7 передумов і навіть за оцінкою комісії 3 з них не виконані. Тому немає підстав вести переговори про членство України. У день саміту ЄС Віктор Орбан усе ще не міг пережити, що Україна не виконала всіх вимог Європи. Він повторював це кілька разів і настільки переконливо, що здавалося, точно проголосує проти. За місяць до саміту Орбан був ще більш категоричним. Він погрожував заблокувати і відкриття переговорів, і макрофінансовий пакет на 50 мільярдів євро. Приводи вигадував різні. То йому не давало спокою становище угорської нацменшини на Закарпатті, то просто казав, що Україна не готова. Справжньою метою Орбана було виторгувати гроші з фондів ЄС, які Брюссель заморозив за антидемократичні процеси в Угорщині. Хто тільки не намагався переконати Орбана – і Володимир Зеленський, і навіть закарпатські угорці. З ним говорили голова Євроради Шарль Мішель, президент Франції Еммануель Макрон, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і канцлер Німеччини Олаф Шольц. На поступки пішла і Єврокомісія – напередодні саміту розблокувала Угорщині 10 мільярдів євро, і це спрацювало. За даними видання «Політіко», під час голосування Шольц запропонував Орбану покинути залу. Таким чином він утримався, і відкриття переговорів ухвалили без нього. Що на практиці означає відкриття переговорів про членство в ЄС? Це не вступ, і до нього ще дуже багато років. Як прогнозувала пані посол ЄС Катерина Матернова, вступу України до Євросоюзу варто очікувати ближче до 2030 року. І щоб це сталося, треба пройти довгий і тернистий шлях. До прикладу, Україні треба імплементувати 2700 європейських актів, каже прем'єр Денис Шмигаль. З нинішнього понеділка почався скринінг українського законодавства на відповідність нормам ЄС. Наступне голосування має відбутися у березні 2024 року, розповідає фахівчиня з відносин Україна-ЄС Вероніка Мовчан. Єврокомісія має дати висновок щодо прогресу України. У разі позитивної оцінки саміт ЄС має відкрити переговори по суті, ухвалити переговорну рамку, визначити кластери. Їх 6 – засадничий, конкурентноспроможність, внутрішній ринок, зелена політика, сільське господарство та зовнішні відносини. Наразі у нас найкраща ситуація з кластером зовнішньої політики, найскладніша з засадничим. Дуже багато буде залежати і від війни, вважають експерти. Адже остаточне рішення про включення України до ЄС буде політичним. На нього мають погодитись всі держави-члени Союзу. Враховуючи нові погрози Угорщини блокувати всі голосування щодо України, впевненості у позитивному результаті немає. Орбан обіцяв, Орбан зробив. На другий день саміту він заблокував макрофінансовий фонд України на 50 мільярдів євро. Із цим вето Угорщина вже не соромиться і прямо каже, що натомість хоче розблокування доступу до грошей з єврофондів. Вето Орбана на гроші не є таким критичним. Теоретично його можна обійти. Наприклад, укласти двосторонні угоди України та 26 країн-членів ЄС, які не проти, але цей варіант довший і важчий. Гірше буде далі, адже на шляху переговорів про членство України буде близько 100 голосувань, які вимагають консенсусу всіх 27 держав ЄС. Угорщина не соромиться і вже погрожує ставити палиці в колеса. Але шантаж Орбана – це не лише наша проблема, а й всієї Європи. Угорщина кидає виклик єдності Європейського Союзу. Стає незрозуміло, чому усі ці країни зібралися в одному об'єднанні, якщо цінності у них різні. Одна з країн нахабно дозволяє собі розхитувати човен, а всі інші, наче заручники, змушені виконувати її вимоги.
деякі євродепутати уже вимагають покарати Угорщину. Я звертаюся до Єврокомісії та лідерів Євроради. Давайте подумаємо про процедуру призупинення права голосу Угорщини. Наші юристи мають знайти легальні шляхи, як зупинити руйнування всередині та зовні. На кого працює Орбан? На Путіна. Чому ЄС не робить нічого, щоб зупинити його? Хіба ви не бачите, як ЄС знищують середини? Цілком можливо, що шантаж Орбана стане останнім його вибриком. Угорщину можуть позбавити права голосу, щоб інші не брали приклад. Показати, що шантаж працює – це дуже небезпечний прецедент. Хто знає, яка країна спробує використати його для досягнення своїх цілей. Наприклад, шантаж Україною може використати близький до Орбана проросійський прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який восени повернувся до влади. Політик має проблеми через розслідування корупційних скандалів і матиме спокусу втручатися у роботу юстиції. Цей ризик загострюється і на тлі тренду на крайніх правих у Європі. Наступного року вони можуть прийти до влади або покращити позиції у низці країн Євросоюзу. За 30 років свого існування Євросоюз жодного разу не позбавляв країну права голосу. Процедура складна і довготривала. Очевидно, що Європа не хоче до неї вдаватися. Але на таких, як Орбан, треба шукати управу. Це, без перебільшення, новий виклик для Європи. І побачимо, як вона з ним впорається. До зустрічі!